Він Віктор Ющенко. Експеримент знищення української нації дуже детально описав цей науковець-правник Рафаель Лемкін, польський єврей, який працював на Тернопільщині, стажувався у Львові, який перший дав визначення злочину – геноцид, який переконав Генеральну асамблею ООН оголосити його поза законом. І сьогодні відділ рукописів Нью-Йоркської публічної бібліотеки, найбільш авторитетної збірні світу, зберігає оригінал цієї проникливої промови, яку Рафаель Лемкін виголосив у 1953 році в Манхеттені у Нью-Йорку. А це було 20-річчя великого голоду, вшанування пам'яті великого голоду в Україні, де його запросила українська діаспора як почесного гостя. Сьогодні згадували про те, що 33 тисячі свічок буде горіти у Києві. Хай цими вогнями ми поєднаємося з усією Україною. Дякувати Богу є кому розказувати правду, і нехай ці документальні факти, свідки живуть і правдою захоплюють Україну, бо ще багато українських питань в історії імперії різних. Запалимо кожен свої поминальні свічки. Я знаю, що зараз у вікні моєї мами Дар'ї Стебельської цей вогник вже горить дуже давно. І я після трансляції з друзями вийду із студії і піду на Михайлівську площу чи туди, на ось цей Майдан до меморіалу пам'яті. Ми з вами поєднаємося у слові, у молитві і вогнями. Нехай у вашому вікні він сьогодні буде. Хай буде та свічка віри і надії, бо це світло очищення. Ми йдемо далі, українці сильні, і так буде завжди. Слава Україні! Бережіть свої серця. Бо я колись прочитала у мудрому молитовнику, що якраз воно відповідає за нашу молитву до небес. І через нього проникає отой Дух Божий. У ньому притулок наших мрій і нашої молитви. І якщо ваше серце відчуло ці небуденні, духовні, такі світські речі, то ваша молитва була недаремна, і наша розмова в прямому ефірі теж. Це теж отой таємний світ, непізнаний ще розумом. Тому що наша думка і наше серце сьогодні єднає усіх. Хай буде так завжди. Слава Україні! Пом'янімо зірою в потилиці, скручених рук мотузками, 10 000 забитих у Вінниці, у міському парку глухими ночами. Пом'янімо усіх закатованих в підземеллях ЧК, КДБ, всіх розстріляних і непохоронених, що могил їх ніхто не знайде. Пом'янімо і лицарів наших, що поклали себе на вівтар і вписали в історію нації назви славні «Крути» й «Базар».